На, получай! І чого б такого видати? Швидко зброю сховав. Ну что с ним делать, с этим пополнением, да? Ну, тепер я розповім. Якось стукнулися міцно. Я пішов, прикривай! Супротивник! Прикрив! Шлак, падло! Лови, скотина! Ти покойник! Получай, сволочь! Смотри, труп! Пап! Пап продырявил меня, подор! Ребята! Андруйте його! Твою! Ребята! У нас 200! Пали його! Тримай мене! Не стріляйте! Будь ласка, не стріляйте! Не треба! Я здаюся! Не стріляйте! Будь ласка, не стріляйте! Ух, мать! Ну надо же! Это взято и послать эту зону до бисовой мамси. Братишки, не могу больше. Ребята! Ребята! Thank you.
пошла жара! Поехали! Отсюда, скотина! Черт, приплыл! Концентрати суцільні. А вдома ввечері як було? Приходиш, а баба домашнього на стіні. Опусти оружие. Короче, Хохман. Идет молодой сталкер по зоне. Вдруг озеро, которого на карте нет. Он туда-сюда, а потом смотрит, какой-то мужик неподалеку маячит. Ну, молодой с ним. Опусти оружие. Опусти оружие. Get out of here, stalker. How did I manage that? If you're looking for a place to rest, then drink, talk, or find some work, then 100 Red Bar is the place for you. I said come in! Damn it, don't if only stand someone there. Helps them. My information might well be of use to you, stalker. Come here. Damn. I've always got something interesting for people like you. So, marked one. You brought the documents from X-18. The situation has been as I expect, this brain scorcher is man-made. It's a Kamenov experimental emitter, and its components were made exactly in X-18. These documents refer to that X-18, where they sent some components. According to this, X-18 is located in the production complex area by Lake Yenda. The scientists have set up a mobile lab around there, so maybe they can help. It ain't simple. You need to get to the scientists and find out where X-16 is, so you can get the missing documents. Новачки, you up for it? Новачки в зелених нині як собак розвелись. І всі виходять краще за старих про все знає. Та вони ще побачать. Damn it, if зона, only someone help. Вона усе по місцях ставить. Why did I bother? Damn it. Damn. Але ж пити у біса хочу. Квасу б зараз холодного. Такого
щоб у ніс шибав. Фу, капець. Дем. Damn it, if only someone helped me. My information might well be of use to you, Stalker. You can't go there. Come here. I've always got something interesting for people like you. My information might well be of use to you, Stalker. На ковбасу та батону зараз, прямо скажемо, і мене не почало робити. Шмат до м'яса таке стравенне, що прямо з вогню, що прямо ще шкварча, соком стікав. От гаська ковінка. Знову, що буде хрін за цього? Зараз би санкція. Що в них зовсім совісті немає у цих? Комфі, за тиждень підошмі. I've always got something interesting for people like you. Damn it, if only someone helped me. Солдатів цих кінчено. Було у вас прибуток за місяць. Відібрали. My information might well be of use to you, Stalker. Шмат до м'яса такий здоровенний, що прямо з вогню, що прямо ще шкварчали, соком стікав. Damn it, if only someone helped me. Come here. I've always got something interesting for people like you. How did I manage that? Не вже нічого не дають. Ти вчитися не хочеш. Життя не варто чи що? Ти йому про аномалію. My information might well be of use to you, Stalker. Окрім бабок. Тобто кишки були гарні на скіні. Come here. I've always got something interesting for people like you. How did I manage that? My information might well be of use to you, Stalker. От газ какой. Знову, що буде хрін під цьому. Де? Що в них зовсім совісті немає у цих. Ой, за тиждень. Come here. I've always got something interesting for people like you. День до дідька. Порожній. Ані тих хабарка. Ані якогось приварку. Але шпити в біса хочу. Де? Квасу б зараз холодного. Такого, щоб у ніс шибав. І пожити цього хорошого, і жодної збірки на обрії. Come here. I've always got something interesting for people like you. Damn it, if only someone helped you, Stalker. Damn. The world fears the zone's expansion. Join duty and save the innocents. Damn. Жерти чого хорошого, але ж не варто. Де? Така, значить, і жодної пики на обрії. От ти, і долі точно не поруч. Що написано, так не. Усе зав'язано. Де? I said come in! Don't stand there! Не той вже хабар пішов, не то. Може зав'язувати пора? Why did I bother? Damn it, if only someone helped me! Кожен на ворожки знайомому сталкеру. Засишиш? Золоту рибку. Вітано. По платі покину, скільки скажеш. Free Stalker, veterans and hunters, join duty.
Protecting the world from the zone's evil is our common goal. Wolfhound, we got visitors. Some stalker is coming right at us. What do we do? Don't you know what to do with witnesses? Finish him and make no fuss. Roger, on it. Scumbags.
Yeah!